Більше 74 тисяч гривень зібрали вінничани в рамках акції «Вони визволяли Вінницю для нас». Організували її активісти благодійного фонду «Подільська громада». Більше 2 місяців волонтери пропонували людям зробити свій внесок у добру справу і отримати на згадку пам'ятні магніти із символікою акції. Зібрані гроші підуть на придбання медичного обладнання для відділення реабілітації ветеранів Великої Вітчизняної війни. Завдяки небайдужим вінничанам у відділенні для реабілітації інвалідів Великої Вітчизняної війни 3-ї міської лікарні з'явились нові меблі, комп'ютерна техніка. Але найбільше надбання – дві системи моніторингу ЕКГ по холтеру. Ці прибори дозволять медикам проводити якісну діагностику серцево-судинних захворювань. Цей привод дозволяє записувати кардіограму впродовж доби, причому він носиться на тілі хворого, він невеличкого розміру і дозволяє записати кардіограму під час звичайної життєдіяльності пацієнта, що дає можливість виявити скриті, приховані, незначні навіть зміни ритму серця і дозволяє якнайякісніше підібрати необхідне лікування. Нову апаратуру відділенню подарував благодійний фонд «Подільська громада». В рамках акції «Вони визволяли Вінницю для нас» були зібрані необхідні кошти для придбання медичного обладнання. Організатори заходу говорять, навіть не сподівались, що вінничани настільки активно долучаться до благодійної справи. Коли починали акцію, чесно кажучи, не думали, що люди так відкриті, скажімо, щиро відкликнуться на цю акцію. Хто з ким є, хто давав пару гривень, хто давав там по пару сотень, по пару тисяч, але разом з того ми зробили гарну справу. От і сьогодні можемо вже так з гордістю в щастя сказати, що може справа не така велика, якщо дивитися по загальним масштабам, але вона реальна, вона конкретна. І люди, хилові, в сьогоднішній день можуть користуватися безкоштовно медичним обладнанням в міській лікарні номер 3. Найактивніших учасників акції нагородили почесними дипломами. Про плани на майбутнє представники благодійного фонду відмовчуються. Пояснюють, добрі справи потрібно робити, а не говорити про них.